Усім привіт! Мене звуть Федір Попадюк, і ви слухаєте подкаст онлайн захист. Новий подкаст української правди про кібербезпеку, який ми робимо разом з нашим партнером OLX. У цьому подкасті ми будемо говорити про безпеку в інтернеті. Як безпечно купувати і продавати в онлайні, як розпізнати шахраїв і не піддаватися маніпуляціям, навчитися захищати персональні дані, щоб не дати шансу шахраям вкрасти ваші гроші. І це вкрай важливо, адже покупки через інтернет здійснюють понад 11 мільйонів українців, і з них кожен четвертий робить понад 20 замовлень на рік. Через небувалу популярність онлайн шопінгу збільшилась і активність онлайн шахраїв. У 2020 році, наприклад, кіберзлочинцям вдалося вкрасти понад 252 мільйони гривень, а найпопулярнішим методом став обман продавців за допомогою сайтів підробок. Тому раз на два тижні я буду зустрічатись з керівником відділу бізнес-аналітики OLX Україна Віктором Нобіусом та розпитувати його про безпеку в інтернеті. А завдяки його порадам прокачаю власну кіберграмотність та кіберграмотність кожного з вас. Також я раджу зайти на сайт safety.olx.ua Посилання є у описі цього епізоду. Там ви знайдете багато корисної інформації про те, як убезпечити себе і не потрапити на шахраїв. А у першому епізоді ми поговоримо взагалі про те, які існують види шахрайств у інтернеті, чим фішинг відрізняється від клікджекінга та чим небезпечні програми вимагачі. Пане Вікторе, добрий день. Добрий день, дякую, що прийшли поговорити про кібербезпеку. Хотів взагалі почати з такої історії. Я от останній раз пам'ятаю, коли мене та мій комп'ютер намагались зламати, і зламали це був за якийсь 13 чи чотирнадцятий рік, коли в мене був такий стаціонарний з Windows XP комп'ютерний ноутбук. І в якийсь момент з'явився вірус, який казав, що якщо ми не надійшлимо там гроші протягом доби, то комп'ютер буде заблоковано. Чи щось видалено, і тоді такі проблеми вирішувались, Здається, треба було заново встановлювати Windows. Хотів запитати, який взагалі це от вид шахрайства, і які вони взагалі бувають? Так, це доволі розповсюджений вид шахрайства. Зараз він. Таргетується де на корпоративний сегмент, тобто uh -huh. розповсюдження якогось софтвер, який блокує комп'ютери в компанії, це так би мовити, ransomware. Uh -huh. І шахраї використовують його, щоб спочатку заморозити діяльність компанії і використовуючи це, вимагати кошти, щоб там. Або розморозити, або надіслати інформацію, яка була заблокована, або навіть можуть сказати добре, якщо ви не надійшли кошти, то ми продамо цю інформацію на відкритому ринку. Uh -huh. До речі, так сталося нещодавно із компанією, яка є частиною корпорації Apple, тобто їх підрядники, здається, в південній Кореї цю компанію зламали і зараз вимагають від Apple там десятки мільйонів доларів за розблокування І uh -huh. як. В такому випадку поводиться компанія Apple? Ну, компанія Apple зараз вирішує, чи варто їм сплатити mm -hmm. ті кошти, sure. що вимагають, чи якось а, діяти інакше, оскільки. ну, під прицілом дуже великий об'єм даних напрацювань, і тут компанія має вже вирішувати, що їм буде дешевше, чи домовитися із шахраями, але мати ризик, що все одно ці дані десь спливуть, чи по суті заново розпочинати роботу над проектами. От мені цікаво, от таких як я, людей, скільки в Україні, які там стали жертвами кібершахраїв, чи є, наприклад, статистика, яка може показати, яка категорія більш вразлива або Менш вразлива, тобто мені здається, що це люди там 50 плюс, здебільшого, але я, мабуть, можу помилятися якісь більш точні дані. Угу. Ну давайте почнемо з того, що під прицілом шахраїв будуть ті люди, які користуються інтернетом. В Україні таких майже 30 мільйонів, і за останній рік кількість інтернет-користувачів зросла на 20%. І ну, в принципі, це збільшило так, би мовити, Поле. пул для шахраїв для шахрайських дій, якщо казати про статистику якусь вікову чи там демографічно. То в принципі, кожен українець під прицілом. Звісно, там люди, які більше часу проводять в інтернеті та працюють в it сфері, вони трохи більш обізнані про кібернебезпеку, mm -hmm. і першими, хто потрапляють на гачок шахраїв, будуть починаючі користувачі. Тобто, це можуть бути як і студенти, тобто молодший вік, так і люди похилого віку, які знайомляться із новою технологією, там завдяки дітям, тощо, які стикаються із не. Необхідністю сплачувати онлайн вперше ми знаємо, що локдаун і пандемія минулого року спричинили зростання інтернет користувачів, оскільки люди мали закривати свої щоденні потреби через онлайн ресурси. Вони не могли вийти в, в магазин і mm -hmm. мали купувати онлайн. -шахриї. цим користуються і починають підлаштовуватися під. Нові тренди під нові реалії ринку. Так, ті, хто купують щось онлайн, скажімо, замовляють їжу або там доставку товарів із супермаркетів, в багатьох країнах з'явилися сервіси, які просто копіюють таку доставку, і нібито онлайн супермаркети з товарами. І це просто масово було минулого року. А взагалі подібних. Шахрайсти з подібними сайтами-двійниками або копіями в 2020 році Google виявив понад 2 мільйони. Ну це колосальний обсяг, тобто сайт. Один в один дублює і назву і дизайн. і Просто людина, яка не освічена, вона заходить і робить замовлення, залишає там свої дані, а потім з її картки знімають так, всі вирішення. До речі, цей вид шахрайства називається фішинг, uh -huh. коли використовуються такі сайти двійники. Шахраї таким чином намагаються отримати персональні дані жертви, та використовуючи ці персональні дані або, наприклад, дані про фінансові інструменти жертви. Потім вже отримують тримати кошти. Mm -hmm. mm -hmm. Що таке питання було? Я ж теж правильно розумію, що в принципі хакнути або там зливати можна будь-кого, все залежить від того наскільки ти себе убезпечив. Тобто, ти можеш ускладнити роботу для шахрая, і він просто зрозуміє, що на тебе час витрачати не потрібно краще я знайду когось, у кого пароль 1, 2, 3, 4, 5. Так, це дійсно так. В першу чергу ламаються не системи, а люди, тому що ну зараз із розвитком технологій... В Принципі багато там компаній, інтернет-ресурсів вони забезпечують добру секюрність безпеку свого сайту, скажімо, і слабкою ланкою у процесі є людина. Наприклад, якщо казати про OLX, то із захистом у нас дуже серйозно. По перше, всі працівники компанії проходять тренінги щороку, що стосуються кібербезпеки. По-друге, щоденно ми перевіряємо більше 130 тисяч оголошень, що подаються, і тільки. 88% з них потрапляють на сайт, тобто 12% тих оголошень блокуються, а частина з них перевіряється вручну, щоб бути впевненими. Ну зрозуміло, що більша частина перевіряється автоматично за допомогою моделей машинного навчання. Ми також скануємо поведінку декількох десятків тисяч користувачів щоденно. І якщо бачимо, що людина веде себе підозріло, і модель показує досить велику ймовірність того, що це шахрай. То така людина просто блокується на ресурсі і всі оголошення видаляються. це якщо казати про те, що відбувається всередині платформи. Uh -huh. Здебільшого шахрайство стається за межами платформи, тобто коли включається цей режим спілкування між людьми, і вже більшого впливу має саме людський фактор. Шахраї, перш за все вони намагаються вивести користувачів за межі платформи. Щоб уникнути засобів безпеки, і вже за межами можуть розводити і впливати на психологічний стан людини, використовуючи методи соціальної інженерії. До речі, я нещодавно читав на сайті онлайн захист якраз про соціальну інженерію, і для мене це дуже цікава тема. Як взагалі за допомогою психології і там тиску на людину можуть ламати У мене була історія, коли в мене майже по телефону не дізналися це тому що мені зато. Планала дуже рано і представились того банку, який я вже закривав, і мені було треба картку закрити. І от до моменту, коли в мене почали питати ЦБВ, я зрозумів, що. Тут все щось не так і треба казати до побачення і телефонувати у службу безпеку банку. Так, це теж один із видів шахрайств, яким а, зараз користуються шахраї у багатьох випадках. Це люди, які знаходяться у зонах позбавлення волі, угу. таким чином вони там отримують контактні дані майбутньої жертви із відкритих джерел, джерел в інтернеті. В соціальних мережах а, люди заповнюють різні форми, проходять якісь тести. Ну там дізнайся, яка булочка або а, там ще щось. Та навіть банально, якщо ти ФОП, твій номер можуть знайти у реєстрі цього Мін'юсту, і мені зараз регулярно телефонують з якихось благодійних фондів невідомих і теж намагаються зібрати гроші. Це дійсно так, і це є проблема. Тож, коли. Шахраї телефонують, вони представляються зазвичай працівниками банку або якоїсь компанії. Зараз розповсюджено, що це працівник служби безпеки Нацбанку, яка телефонує з приводу блокування картки, що в принципі ніколи не відбувається. Ну не всі люди про це знають. І ну така служба. Тим більше із Нацбанку не буде телефонувати людині стосовно блокування картки. І намагаються дізнатися усі дані про картку, щоб потім ці дані можна було використовувати. Вони можуть використовувати ці дані як самі. Тобто там зробити покупку десь на закордонному сайті із доставкою на так званого дропа, uh -huh. що приймає товар. Потім цей товар зазвичай продається зі знижкою, десь де це можливо, щоб так би мовити відмити кошти і отримати вже гроші. Так це ви шахрайство, і люди мають розуміти, що якщо їм хтось телефонує вночі або зранку, або в незручний час і шахраї. Здебільшого будуть вибирати незручний час, тобто це або пізня година, mm -hmm. або дуже рання година, щоб людина не могла швидко зорієнтуватися, що відбувається, то ніколи ні за що не потрібно розголошувати свої персональні дані, дані своїх платіжних карток. Тощо нещодавно один із засновників українських банків писав великий пост у Фейсбуці з цього приводу, що люди самі віддають просто платіжні дані там про свої картки, а потім жаліються, що у банківській системі велика дира, і вони втратили свої гроші. Ну на жаль, це люди привоня до цього. Ну да, бо я теж розумію, скільки буде існувати людина, скільки будуть існувати шахрайства і інтернет, чи якісь інші технології тут взагалі не до чого. Ви вже розповіли трошки, що таке фішинг, і трошки пояснили, але не назвали той ви шахрайства, на який потрапив мій комп'ютер. Я думаю, давайте ми зараз детально пройдемося по кожному з видів. Розповсюджених кібершахрайств, і про них поговоримо. Та програма, яку якось я чи мої батьки встановили на мій комп'ютер, вона називається як цей вид шахрайства називається програма вимагач. В принципі, якщо казати взагалі про там шахрайські інструменти, то вони пов'язані один з одним. Наприклад, програма вимагач може встановитися із за допомогою використання фішингу, mm -hmm. тобто ви отримаєте там, лист на електронну пошту від нібито не знаю, відомого сайту або навіть від когось, хто схожий на вашого знайомого, де буде посилання mm -hmm. на щось дуже я не знаю там. Просто, можливо, подивись, які фотки я запостив з тобою на Фейсбуці. Насправді це посилання буде вести на сайт Копію, який буде точно копіювати той самий Фейсбук або іншу соціальну мережу. Але клікнувши на це посилання, ви запускаєте програму, яка встановить цього вимагача, який буде тихо сидіти на комп'ютері до якогось моменту, коли він просто заблокує всю систему. І вже після цього ну, ви отримаєте там. Лист або смс із вимогою сплатити кошти, щоб розблокувати uh -huh. таким ж самим чином скачуються віруси, ну і запускаються інші програми, які, наприклад, можуть відстежувати дані, які ви вводите в інтернеті, тобто вони будуть красти персональні дані, паролі. Це так звані програми стілери. Тоді як від? Такої історії вберегтись. Ну, по перше, як вберегтись, це не відкривати посилання від нібито знайомих людей і перевіряти ці посилання. Коли е, наводити мишкою на посилання, там е, в принципі можна прочитати, куди дійсно веде цей лінк, і е, його можуть назвати будь-як. А саме посилання, яке знаходиться за ним, воно буде іншим, і ну можна передивитися код сторінки. Це досить е, нажати декілька кнопок і е, побачити код сторінки, де буде дійсне посилання. Ну і також такий простий спосіб: це зателефонувати тій людині, е, яка яка скинула цей лінк, і спитати, чи дійсно вона щось скидувала, чи ні. Ну це uh -huh. такий е, спосіб для всіх користувачів, і думаю, що він буде найлегшим. ну, uh -huh, да. до речі, пам'ятаю такі атаки, коли хтось тобі з друзів кидає, а потім ти вже розумієш, що ти сам відсилаєш своєї сторінки купу повідомлень там. Так, це так звані ботмережі створюються. Тобто, коли вже є один заражений комп'ютер, він потім починає розсилати такі ж самі файли або лінки по колу друзів, наприклад, із соціальної мережі. Людина бачить, що отримала якесь посилання від, нібито друга, не підозрюючи, що це буде заражене посилання, і так по ланцюжку такі програми розповсюджуються дуже широким колом людей. Угу. От ми вже почали говорити про фішинг. Зрозуміло, що є сайт оригінал, є сайт підробка, і шахраї намагаються цим сайтом підробкою зробити вигляд, що це сайт оригінал. На які речі потрібно звертати увагу, коли от потрапляєш на такий сайт, і не впевнений. Там це OLX чи ОЛМ. Угу. Ну потрібно пам'ятати, що двох різних сайтів з однаковою назвою не буде існувати. Якщо це OLX.ua, то іншого такого не буде існувати, і перш за все, коли вже потрапили на такий сайт, перевірте адресу сайту. Mm -hmm. Чи дійсно вона відповідає тій, яку ви знаєте, яка притаманна відомій платформі? Так, потім переконайтеся, що замочок біля адреси сайту Google намагається вказувати на те, що зв'язок із цим сайтом є захищеним. Тобто а, HTTPS. S. Так, і там буде такий маленький замочок. В Принципі, зараз Google позначає безпечно, там навіть словами пише, або небезпечний захист Так, Google це позначає, і по суті, цей замочок вказує на те, що ваше з'єднання із сайтом є безпечним, mm -hmm. і ніхто сторонній ні, не може його перервати або приєднатися до нього. Мушу зазначити, що шахраї також використовують іноді такі безпечні з'єднання на фішингових сайтах. Тобто, сайт буде фішинговим, на ньому може бути цей замочок, оскільки вони просто десь дістали той тобто, сертифікат безпеки. І mm. ну, в принципі, Google сприймає цей сайт як із безпечним з'єднанням, але насправді він просто є копією того сайту, на який ви збиралися зайти, і він збирає вже ваші персональні дані. Напряму шахраям. Uh -huh. Ніхто не приєднається інший, але шахраї його створили і вони збирають ці дані. Тому тут саме потрібно звертати увагу на назву сайту, і якщо ви не впевнені, то скопіюйте повний лінк і спробуйте його загуглити. Можливо, ви вже побачите якісь історії, коли люди жаліються жаліються, uh -huh. що, що це шахрайський сайт. Також, в принципі, в інтернеті існують сервіси, які допомагають перевірити, як давно був створений сайт, і якщо Такі сайти копії, де ви не знаєте, чи це вірний чи ні, там зазвичай буде строк створення його не більше року назад, декілька місяців, може навіть днів. <гум> ну, шахрії не купують сайт на довгий строк. Ну, в принципі, на прикладі OLX ми створили спеціальний лінк-чекер для користувачів, оскільки розуміємо, що шахраї використовують посилання на фейкові сайти. І якщо користувач сумнівається, то всередині платформи онлайн захист або у центрі. Підтримки користувачів це є в додатку або на самому сайті OLX. Є спеціальне поле, де можна перевірити лінк, що ви отримали або десь взяли, і ви одразу побачите, чи це нормальний лінк, чи він шахрайський. Uh -huh. Таке до речі, запитання. Ну, можна про це поговорити на прикладі OLX, Що ти є ж саме різні .com, .ua, .io, і чи відслідковуєте ви, наприклад, щоб хтось там не створив OLX, там не знаю. МС, який буде от, фішинговим сайтом, тобто от, ці домени. Так, ми це відслідковуємо, і в принципі, ми там, щомісячно блокуємо десятки або навіть сотні сайтів копій, це відбувається із допомогою залучення сторонніх сервісів, mm -hmm. які моніторять інтернет-простір, і які відповідають за безпеку в інтернет-просторі загалом, тобто не тільки на сайті всередині, а загалом усього простору. До речі, у березні платформа OLX провела масштабне опитування щодо кібербезпеки, у якому взяло участь понад 11 тисяч користувачів. І з'ясувалося, що більшість українців, а це 57%, не знають жодного способу захисту своїх акаунтів та платіжних даних. Що таке соціальна інженерія? Розуміють тільки 13% користувачів інтернету. А 52% опитаних українців не знають, що таке фішинг. При цьому у випадку шахрайства лише 2 з 10 людей звертаються до кіберполіції до банку 3 з 10, а до служби підтримки тільки половина респондентів. Близько 40% учасників опитування будуть вирішувати проблему самостійно, або ж розкажуть про неї рідним. Така от статистика. Які ще бувають види шахрайства? Я от, наприклад, читав про таке, яке називається як клікджекінг. Для мене це було нове слово. Так, ну ем, клікджекінг, в принципі, в назві вже зашита сама суть шахрайства, яка стосується, по суті, приєднання якоїсь шахрайської програми або дії до кнопок на сайті, або навіть десь там нібито в інстаграмі, який буде фейковим насправді інстаграмом. І по суті, люди, коли. Клікають на кнопку меню або на лайк, ага. можуть поставити собі той самий вірус або програму вимагач, про яку ви згадували. Тобто таке невидиме прихована. Так, це прихована. Ну скажімо, програма шахрайська програма небезпечна, яка буде прихована під кнопкою і. Коли ви клікаєте на щось, то ви скачуєте або запускаєте таку програму, ну і це називається клікджекінг. Угу. Тобто, умовно, коли я заходжу на сайт, ви виграли мільйон натиснець сюди, і коли я натискаюсь сюди, я встановлюю вірус. Так, я так розумію, з сайтами. Ну тут треба не натискати, чи є якісь ще поради. Ну по-перше, задумайтеся, чому хтось просто так віддає мільйон за те, що ви натиснули просто на кнопку. І навіть якщо це справжній бізнес, і він дійсно буде давати якийсь приз за дію, то для бізнесу є завжди економічна складова, і вони ніколи не витратять більше ніж зароблять. Тому подумайте, яким чином вони заробляють на тому, що ви просто. То клікайте на кнопку «Натисни сюди, і якщо ви не бачите ніяких причин або способів, які можуть принести кошти бізнесу, то скоріше за все. Вас просто намагаються розвести і ніякий мільйон ви не отримаєте, а отримаєте купу вірусів та інших програм, які просто будуть збирати ваші персональні дані, а потім можуть продати, наприклад, десь на ринку в інтернеті. До речі, такий вид шахрайства, ну, частина його називається доксинг. Uh -huh. Це коли збирається бази даних про користувачів окремих, в більшості випадків це стосується людей публічних, там, політиків, і потім. Такі дані просто продаються десь в інтернеті, або використовуються для шантажу, що ось ми маємо такі дані і можемо там їх розповсюдити, сплатіть нам гроші. Тобто, фактично, це такий інтернет сталкеринг за певною людиною. А як у таких випадках себе унебезпечити? Ви Ну, намагатися не залишати свій електронний слід, не залишати багато персональних даних про себе у відкритому просторі, дивитись, на яких сайтах ви залишаєте ці персональні дані, і використовувати тільки перевірені платформи, перевірені сайти. Щодо перевірених сайтів, також зараз бачу в багатьох каналах, соціальних мережах. В телеграмі розповсюджують рекламу швидкого заробітку. Наприклад, здай свій Фейсбук-аккаунт в оренду на місяць і отримай 3 тисячі гривень. Ну нібито легкі гроші, і люди ну можуть досить просто повестись на такий офер. Насправді що за цим може критися? Ну, по-перше, якщо ви здаєте свій реальний акаунт, то ви втратите свої персональні дані, а також все ваше коло друзів буде під ризиком. Втратити ці дані, ви відкриваєте двері шахраям, розповсюджувати ті самі програми, вимагачі за лінками, що ми вже обговорили. Потім за допомогою вашої Фейсбук сторінки можна створити багато акаунтів на інших ресурсах, скажімо, десь на якихось торгових площадках, які потім будуть використовуватися шахраями для своїх шахрайських схем, uh -huh. і по суті, шахрай залишається невидимим. А в схемі використовують вашу Фейсбук сторінку і ну. Потім питання будуть до вас, якщо mm -hmm. ви будують цей ланцюжок. Плюс я розумію, якщо людина використовує свій Фейсбук акаунт для того, щоб реєструватися на інших сайтах, вони автоматично отримують доступ до інших сайтів. і, і, -сайті. і, і так, так, це також дуже популярно. І, в принципі, 10 років або там 15 років тому онлайн сервіси не були такими розповсюдженими, і життя здебільшого було офлайн. Використовувалася електронна пошта там для листування, так або реєстрації якихось дуже обмежених сервісів. Зараз електронна пошта і номер телефону використовуються практично будь-де від там, просто реєстрації сторінки в соціальній мережі до вашого банківського рахунку онлайн-банкінгу. І з часом. Все більше і більше сервісів зростають навколо цих двох параметрів персональних даних, номери телефону та поштової скриньки. І, отримавши доступ до них, шахраї вже на сьогодні отримують просто величезний простір для дій від соціальних мереж до банківських установ, до там, якихось сервісів або навіть до ваших даних про здоров'я. Ну це більше про західний світ, якщо казати, де зберігаються медицинські дані про людей. Mm -hmm. І які ще бивать буде я теж чув про таке слово як кіберсквотінг. Тобто я розумію, це коли назва умовно не x.юа а omx.ua, і, і я так розумію, що воно якось ще й з фішингом теж пов'язано. Кіберсквотінг це по суті створення сайту або реєстрація доменів, які дуже схожі на якийсь нормальний домен. Mm -hmm. Давайте скажімо, Правда.com і буде зареєстровано прадва. Коли людина швидко читає назву, то ну наш мозок налаштований таким чином, щоб не читати кожну літеру, а схопити перші літери і останню і добудувати назву автоматично. Тому люди просто не звертають увагу, що слово написано. Неправильно okay. uh -huh. і потім цей сайт, який буде спочатку дуже схожий на оригінал, на правду.com, він буде наповнюватись таким самим контентом. З часом на ньому можуть виникати якісь, наприклад, фейкові новини. І після того як будуть виникати фейкові новини, злочинці можуть почати шантажувати власників оригінального сайту, що ну. Або зробіть щось, або ми будемо розповсюджувати Далі. фейки, і також це використовується із фішингом, бо на цьому сайті можуть бути посилання на якісь ресурси, які збирають персональні дані, або ну просто збирати персональні дані. Ми здебільшого говоримо про речі там десктопні, як мені більше здається, але ж там ми розуміємо, що мобільний трафік і мобільний інтернет дуже сильно виріс за останні роки там. Навіть на прикладі української правди у нас кількість мобільних користувачів вже давно перевалила за 60%. Тобто я розумію, що для мобільних можуть бути інші види шахрайств. Ну, мобільні телефони, все буде залежати від девайсу, ага. наскільки він вразливий, і від операційної системи. Ага. Якщо казати, як відрізняються сайти десктоп та мобільна версія, то ну, по суті, мобільна версія це копія десктопної версії, якщо це не додаток. Якщо ж це додаток, то шахраї також. Використовують різні схеми, коли вони розповсюджують свої. Додатки, які копіюють якісь оригінали. Uh -huh. Найчастіше це буде відбуватися із версіями операційних систем на базі Android. Ну, по-перше, оскільки це поширена, більш розповсюджена операційна система, і потрапити там... в Android Store набагато легше. Так, там легше цей додаток створити і розповсюдити. Через iOS це буде складно, і там система перевірки додатків в самому App Store. Дуже така сильна mm -hmm. і пройти не так просто. Я, от, до речі, пару років тому чув таку історію, що здається, створили додаток на Андроїді, і там якраз. Ну, можна було зареєструватися теж за допомогою відбитку, там на mm -hmm. тих моделях, на яких можна, і в цей момент якраз вискакувало віконечко оплатити. Вона списувала гроші, людина навіть цього не помічала. Тобто просто натискала так. Так, а все ми бачили випадки, коли шахраї розповсюджували додатки. Що по суті повністю починали контролювати okay. телефон і збирали всі дані користувача, на які сайти він ходить, які паролі вводить? Якщо він використовує якийсь інтернет-банкінг, то ну по суті вони отримували доступ до рахунку. Жертви і як убезпечити себе? Ну по перше, не встановлювати додатків, які вам хтось прислав чи десь виклали. Я не знаю, на форумі або на якихось ресурсах, не пристосованих для таких додатків, користуватись тільки перевіреними маркетами. Потім завжди оновлювати систему вашого телефону. Оскільки компанії, які їх розробляють, вони теж стежать за діями шахраїв, за якимись там дірами в, в своїх системах і намагаються їх виправляти, і тому виходять оновлення, і ці оновлення дуже важливо встановлювати. Не намагайтесь економити на Операційних системах люди часто використовують якісь піратські версії або зламані версії. Такі версії потім не можна оновити від офіційного програмного забезпечення, і таким чином ви залишаєтесь вразливими до шахрайських дій. Пам'ятаю, що коли користувався Windows, теж таким грішив. А от теж питання, чи правда що умовні MacBook і OS, які на MacBook, там більш безпечніші ніж там той же Windows? Так, це дійсно правда, вони не стовідсотково безпечні шахраї також вчаться їх зламувати і знаходять слабкі місця. Проте це складніше зробити із певними операційними системами. І якщо це складніше, це означає, що це дорожче для шахраїв. Ну це теж економічна складова. То вони мають щось інвестувати, щоб потім на цьому заробити. І якщо інвестиція не вартує майбутніх заробітків, то вони цим займатись не будуть і ну прийдуть на більш простий шлях. Отримання коштів а як взагалі зрозуміти та побачити, де в інтернеті, та в українському інтернеті, найбільше відбувалося шахрайство? Ну якщо представити собі якусь мапу шахрайства або звідки вони починаються, то минулого року найбільшого розповсюдження здобули так звані автолохотрони. Це навіть не шахрайство, яке починається в інтернеті, а воно починається із смс. Коли людина отримує смс вітаємо, ви виграли автомобіль, зателефонував. За таким номером, або перейдіть за посиланням і там, дізнайтесь деталі. Людина переходить за посиланням або телефонує. Там буде відображений якийсь сайт, можливо, навіть відомої автомобільної марки, uh -huh. який вітає переможця, де буде вказаний номер телефону переможця, і людині запропонують сплатити так зване мито за отриманий виграш. Ну, мито буде складати там, скажімо, відсоток від вартості автомобіля. І люди сплачують і чекають, коли ж вони отримають той автомобіль. Так. Йдуть роки. Йдуть роки, так. І були випадки, коли вже звертались до кіберполіції, і навіть після звернення до кіберполіції люди питали: так, а коли ж мені машину дадуть? Я там отримую свої кошти назад і машину назад. Такий вид шахрайства минулого року склав 31% від усіх шахрайств, які відбувалися в інтернеті або. Mm -hmm. Там. Навколо інтернету. На другому місці були фішингові сайти, uh -huh. які прикидались сайтами з переказу коштів з картки на карту. Ну, в принципі, вони просто. Мовно, копіювали платіжні системи. на ми Копіювали куртувати? платіжні системи і, по суті, збирали дані платіжних карток. Ну, і паралельно ще й гроші отримували. Людина переводила кошти не туди, куди збиралася. Потім були підробні крамниці, uh -huh. тобто сайти, які копіювали різні. Онлайн-магазини, де можна було придбати, нібито я не знаю, телефони або там велосипеди За знижкою. Сайт виглядав повністю як онлайн-магазин, але насправді там ніякого товару не існувало. І знову ж таки шахраї збирали і гроші, і дані платіжних карток. Також серед шахрайських схем були розповсюджені сайти копії кінотеатрів навіть угу, таке. Так, і є така схема шахрайська, коли там вона направлена дівчина, шахрай проти чоловіка або чоловік проти дівчини залежить від ситуації, але суть її в тому, що людина знайомиться з іншою людиною, яка пропонує сходити в кіно, і скидає посилання на сайт, нібито кінотеатру: що ось тут є класні квитки, давай купуй і зустрічаємось там під кінотеатром. Ну і в принципі. Людина купує квіток, але ані квітків, ані зустрічі з іншою людиною не відбувається. І кіно не подивиться, і теж. кіно не подивиться так. Під час пандемії також серед шахрайських сайтів виникли пов'язані з пандемією ресурси: це або відшкодування коштів за те, що ви опинились в локдауні, або там захворіли на коронавірус, або сайти опитування про хворобу uh -huh. там із прикладів, нібито. Арабський шейх платив 5 тисяч доларів за те, щоб людина пройшла опитування. Ну і під час опитування там збирались повністю всі персональні дані, включаючи номер картки і дані про картку. Зрозуміло, що ніхто нікому нічого не платив. І в принципі, ну якщо задуматись, то сенсу таких опитувань немає. І щоб хтось ще за це гроші платив людям в Україні. Мені якось так само писав агент ФБР якийсь. Теж пропонував гроші. Так, ну коріння взагалі таких схем йде до так званого нігерійського не, а, не, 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 спаму, при... коли розсилались електронні листи з Вітаю, я там знаю король такого топлем'я. В мене дуже багато золота або грошей на рахунку, допоможіть їх вивезти, скиньте Мені, будь ласка, всі дані. Про ваш банківський рахунок, король Ваканди. Так а що таке питання: як багато сайтів, які підробляють сайти оголошень та доставки, взагалі минулого року було зафіксовано всього 8% випадків, коли підроблялись сайти під сайти оголошень або під сайти логістичних компаній? Це Порівнюючи з автолохотронами та іншими видами шахрайства, це дуже невелика цифра. Добре, тоді я думаю, в наступних епізодах якраз поговоримо більш детально про те, як обманюють продавців та покупців, і як не попастись на такі сайти. Так, з радістю. Це був перший епізод подкасту онлайн-захист, який ми робимо разом з нашим партнером OLX. Подкаст доступний на усіх платформах для прослуховування подкастів: Apple Podcast, Google Podcast та на інших платформах. Також ви зможете знайти епізоди подкасту на SoundCloud, Ютубі, сайті Української правди та на сайті проєкту онлайн-захист, який, нагадую, знаходиться за адресою safety.olx.ua. На цьому сайті ви також знайдете багато корисної інформації, як стати більш захищеним у кіберпросторі. Якщо ви прослухали подкаст і вам сподобалось, поділіться ним зі своїми друзями, обов'язково відправте лінк на подкаст вашим батькам, які, скоріш за все, гірше за вас розуміються на кібербезпеці в інтернеті. З вами був Федір Паподюк, Почуємось за два тижні. Прокачуйте свою кібербезпеку та вдалих вам онлайн покупок.